Єдине, що не складало лише Відьмаку, то що з висоти не можна пригати, то одразу розпіздяхаєшся. Ух, їбать, якого я чорта зараз буду валити. Так, треба. Ага, як конь. Ще. А ще відос, коротше, замучу. Як він мене ухайдокає. А, я його вже завалив, ніхуя себе, як дійсно. Я просто в мене назбиралось до хера ракетниця, я зразу, типа.